Итак, мы У ефірі ведаю. у ефір їдеш, так, добре. Пошли на босса! Сподіваюся, що стрім буде довгий. Шмот забирай. Вибач, але у мене зараз зависла гульня. Все, теперь не зависло. Назад вернися. Я просто стою. Назад вернися на корабель, занеси шмот. Выбач, я не хотела. Ресурсы доставлены. Ну все. Ля-ля-ля. На-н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 а. Ну, що робити ти пам'ятаєш, так? Так. На-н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 а. Спокойно. Я ось на этой ось скамеечке буду. А! Я тобі допоможу, допомогу. Ау. Ховайся. Лава. Ура! Ракети. Ай, я забылась на вот троих. Ура! Акенцы! До речі, гэтыя ракеты тебе не достают, коли ты летаешь. Ну, так ладно, вы чугаете. Ай-яй-яй-ай-яй. Жовте! Де він? З гэтай стороны, я упевнена. З того боку давай. Вибач, Любі, я лава, просто лава. неправильно Джока, сказала. здоров! Джока, ти дівчинка чи хлопець? Не. Я помер на гэтым пытанні. Подыми мяне! 15. Я не могу! 10. Ладно, добирайся оттуда и сам, я просто не могу тебе. Добре, виживай. Але ти все равно вернешься. Добре. Джок адказаў, што ён дзед. Я про хлопець ці дзяўчо, які полу. Божечки, а дзед якога полу, по-твоему? Ай, з мяне бульбы. З цябе бульба. А я не могу до тебе зайти теперь. Мой френд. Я померла. Тікай, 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 тікай. Пожалейте меня кто-нибудь. Давай мы тебе пошкодуем, давай. Итак, нам нельга помирать. Инакше я буду расстраиваться. Так, треба, каб усе ресурсы были на месцы. Але у меня нема... Все, я все занес. А мне треба ресурсы. Ну вы что? Каб были. Эй, сябар помирае. Ён так знудзіўся, што памірае. Ура, у меня теперь все ресурсы на месте. Ой, ну иди у Джавелин занеси. А-а-а! У Джавелин занеси, куда ты попёрлася? Алло, я про те, якія крутиш, і яны ў цябе.
Так это все на месте там есть. Все, хавайся. Мені треба ще більше електричних. Добро. Все, сочи за ракетами. Вибач, Да не ты. я оглі тобі зробила болюче. На скамейку ховайся! Лава, лава! Куди? Чипи-чипи, чапа-чапа, луви-луви! Лава-лава! Яку таку скамейку? На лавку. Ага! Я знову не зробила ту саму помилку! Та-та! Ай! Все, я поїхав. Ай! Не-не-не-не-не! Ага! Так, все, покуль. Не, не похуй. Покуль. Вунь-вунь-вунь, Я не могу это закрывать. Я закрою. Где его желтое вока? З того боку! Я помру зараз з того боку. Ха-ха-ха! Молодчина. Ха-ха-ха! Лячиться. Ля-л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 я. Той мой, у меня только 4. Да поможи! Жите. А тут нигде не засталось. Забили? А! Неше. Ось сюди. Але зараз. Де синій де? Ага, на тебе. Ага. Так. Апошні. Выбили. Лячиться. Хутка, не туди! Лава-лава зараз буде. Здоров'я нема. Потому что чипи-чипи, чапа-чапа, луви-луви, лава-лава. Я заскочив. Все, поколь. Ба-ба-ба-ба-ба-ба. Два мока! По два мока! Єсть. З другого боку давай бомбім. Ай. Я зараз тебе Ай. уратую, не хвалюйся. Я помираю. Сколько у тебе секунд засталося? 15. Все, ніяких. Тому що тебе забили. Ти кому зараз? Не, подобається мені. Чекай. Ну куди ти? Ambient temperature 81 degrees. Biosigns nominal. Може перепиночок? Ні. Добре. Так, чекай, у нас помилка ніяка. А! Ну що? Ти одна тепер там.
Я ведаю. І гэта нават добра. Давай змагайся. А мы поглядим. Ну, шилинку. Мне не паглядзіце. Поглядим. Поглядим. Вока, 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 вока! Мы их хварэем за цябе. Заўзеем за цябе, дзеўка, давай. Болеете. Ой, Хварэем за цябе, так. Maybe that wasn't so hard. But now, behold my minions of doom. Robot warriors who take time from cleaning to do my bidding. Ме. О. У меня только два здоров'я! Тікай. Я просто сиджу собі на місці. Так вон жовтих з другого боку іще. Вось з другого боку іще жовтые. Першага гэтага ўзроўню. Не-не-не-не-не! Ну... Ракета, осторожно. Ну... А, усё? Давай перапыночек. Поглядzi рекламу. Goodbye, dumb body, and hello to the Abceptional Core Checker GBGB. Тобі два роботи, мені два роботи. Добро. Зараз, Погнали. дай мені тільки слайм туди. Я думаю, мікрофони виключені. А ось і ні. Да блін! Вибач. Вибачте. Вибачаюся. Учи, Погнали. інакше ти не поспієш. Ти налево, я направо. На лавку сядай. Куди? На лавку. Не маєш покуль що. Усе ровно треба. На усілякий випадок. Добре, Випадок чи потім сядем. випадок? Все важливо. Тобі одного, мені одного. У мене з Бобу. Ай-яй-яй.
Боже. Що? Ти так само що? Я все. Ти на лавці? Так, Молодчина. я на лавці. Ти нарешті навчився на гэтых шарах. Ай, ракети! Ага. Давай, выбивайся. Ай! Я не могу от них ухиляться. Я розбив своє. Я... Ніхто не може. Їх треба розбивати, стріляти у їх. Я все. Я розбив Мне, вуха. мне по 2, по 4, по 4, 2 вока, а тебе 10 по 2. Лячиться. Ага. Мені покинь трохи, ну. Мне граната. Ауч. Ай! 20. На тобі. Мені треба гранатки. Мені треба. На тобі. Умш. І він просто на місці стоїть. Вай, ну. Махайся. Ай, ну. Да розбивайте уже кислотника. Інакше мені кислоти. Да не пішли. кислот, только электричника завалил. Ну, а я бамбук. Добре кислотника завалив. Здоровья нема. Мені треба тільки 3 здоров'я. Ай. Що ти? Шпаловий. Худший! Ти не поспів? Поспел. Зараз усе скончиться. Поднимите меня. Скільки 15. всіх? 15? 10. На. Ай! Утка! Утка. Одна только została. Нож! А! Недолет. 20. Норм. Тяг. Для тебе все, братик. А пошлые! Мне треба здоровье! Ай! Хутка, прошу! Прошу! Зараз засну. Тебе одну, мне другую. Тікай! Тикай! Бум! Великий. Хутка, на лавку! А, великий. Знал! Але все равно на Лешика. лавку стань. Чекай, яка лавка, треба велика. Это правда. Ну як відчинилася? Велика. Ай, важливо! Гранатомет! Я вугли каляю його, і він у мене стріляє. Тікай. Йость. У молодчини. Ще тільки одна і на лавку, вельми хутко. А! Ну! Лечиться. Недолет.
Ах ты ж! А чому він тільки за тобою ходить? Я увогуле тут ёсть. Не ведаю. Алло! Іди куди-небудь у інше місце, я його оттягну. Алло! Да ти на мене увогуле звернеш увагу! Тікай! Ай-яй-яй! Стреляй! Куди? А, ловка, ловка! Куда без меня? Я поспел. Опошний раунд! Ракети! Опошний раунд! Ай-яй-яй-яй! З твого боку, ну. Одну! Треба 10 удим! Давай, хутка! Хоть я и помру, але я помру героем! Давай же! Еще одну! Или там есть? Дай 5! На. Мы супер команда. Что там, что там, что там? Гэта я достаю, прошу. Что сюда Куда совать? угодно достанешь. Откуда я веду? Там есть нечто? Тут нема. Тут нема. Давай сюди. Давай. Ліфт? А что за все? О боже. Цікаво, что будет? Ничто на блюде. Мы ж не ведаем. Там. Это сам конус? Это самые мозги. Мозги. Мозги Кронуса. Мозги. Кронуса. Все. Мы вылупили ему мозги. Класс! Супер! Oh, thank my metallic overlords he's gone. Ух. At least from this planet. You can't really kill an AI. Just disconnect them. Okay, so we're done here. Feel free to wander around and enjoy the sights for a while, or teleport back. I'll report your success back to HQ. Вертаться у дротик треба. Я, правда, не Ой, туди вернуся. давай. Я на пляж бумеранга вернулся випадково. Ну давай вернемся у дротик. І на гэтым Дайте я здається. погляджу. Усё. Здякуюся. Чому? Може ще яку-небудь місію? Там ультрасанер. Мы сюда яшчэ вернемся. Позаканчиваем все остатнее. А покуль что? Выключай відео и развитывайся. Ну, до хутких сустрэчаў. Да хоть ты на мяне погляди. Калі вы думаете, что мы яшчэ раз зробім, что я у наступны раз не буду расти и расстраиваться, то тогда подписывайтесь. А коли я буду расти и расстраиваться, то тогда лайки ставьте. Люблю вас. Котики. И на гэтым на сёння. Усё. Бывайте. Мяу.